Сучасні ваги не лише показують кількість кілограмів, а ще й визначають співвідношення жирової та м'язової тканин, підказують норму споживання калорій. Про те, як вибрати підлогові ваги, я розповім у сьогоднішньому відео. Підлогові ваги поділяються на дві великі групи – механічні та електронні. Усередині механічних підлогових моделей встановлена пружина, яка розтягується під вагою людини, а з'єднаний з нею показчик вказує кількість кілограмів. Механічні ваги працюють без елементів живлення, тому коштують дешевше за електронні моделі. Недоліками таких ваг є те, що вони показують лише вагу та нічого більше. Похибка у вимірі ваги 0,2-0,5 кг проти 0,1 кг електроніки. До того ж, похибка вимірювань з часом збільшується, адже пружинка розтягується, а механічні частини та з'єднання зношуються, у них з'являється люфт. Електронні підлогові ваги не втрачають точність часом і виконують більше корисних функцій. Їхня робота заснована на датчику деформації, крізь який проходить електричний струм. Єдиний мінус електронних моделей – це те, що вони працюють на акумуляторах або батареях і можуть розрядитися у будь-який момент. Іншому підлогові ваги обох типів схожі між собою. Корпус ваг може бути зроблений із пластику, металу, скла або дерева. Метал і дерево міцніші, але дорожчі за інші матеріали. А ваги зі скляним та пластиковим покриттям здебільшого мають яскравий колір. Ще й на таку поверхню легко нанести різноманітні зображення. Більшість пристроїв розраховані на навантаження до 130-150 кг або 160-180 кг. Моделі, для яких межа навантаження менш як 130 кг або більш як 180 кг, бувають рідко. Більшість електронних ваг має функцію пам'яті, завдяки якій вони можуть запам'ятовувати попередню вагу та показують зміни з часом. Ваги з функцією автоматичної ідентифікації користувача самі визначають людину, яка зважується, і покажуть лише її інформацію. Функція контролю за вагою автоматично подасть звуковий сигнал, якщо кількість кілограмів користувача вийде за встановлені верхні або нижні рамки. Деякі моделі вміють розраховувати індекс маси тіла – співвідношення ваги до зросту людини. Зазначте ріст у пам'яті пристрою, і цей показник вираховуватиметься автоматично при кожному зважуванні. Система сповістить, якщо індекс маси тіла стане нижчим або вищим за норму. Підлогові ваги з діагностичними функціями визначають співвідношення жирової та м'язової тканин. В основі таких ваг – електроди, які пропускають слабкий заряд електричного струму, коли людина стає на них. Через те, що провідність м'язової та жирової тканин різна, такі електронні ваги вираховують частку жирової тканини у складі людського тіла. Електронні ваги з функцією рекомендації щоденного споживання калорій стежать за кілограмами, вмістом жирів, рекомендують кількість калорій на день. Для спортсменів норми параметрів відрізняються від норм інших людей, тому у деяких моделях є спеціальний режим вимірювань для спортсменів. Такі ваги вираховують в організмі вміст води, жиру та м'язової маси, їх співвідношення, а також дають рекомендації, на який з параметрів звернути увагу. Зручно, коли дисплей із необхідними параметрами розташований перед очима, а не на рівні підлоги. Для цього з деякими моделями в комплекті йде бездротовий монітор. Ну і функція синхронізації за смартфоном та ПК дозволить виводити інформацію про зважування та рекомендації на екран інших пристроїв. Для вагітних жінок і користувачів з кардіостимуляторами в деяких електронних вагах передбачено режим без струму. Пристрій вираховує приблизно співвідношення жирової та м'язової тканин у тілі користувача, не пропускаючи при цьому електричний струм. Часто в електронних вагах можна вибрати величини виміру – кілограми або фунти. Щоб отримати правильні параметри ваги, звертайте увагу, в яких величинах її вимірює вибрана вами модель. Щоб отримати точні параметри, встановлюйте ваги лише на рівну, плоску підлогу, а під час зважування стійте рівно, не стрибайте та не присідайте. На цьому в мене все. Нехай цифра на вагах завжди вас тішить. З вами була Вася, па-па!